студії гість Олександр Чукуренко, представник Федерації баскетболу Полтави. Доброго ранку. Доброго. Раді вас бачити. Ну, розмовляли з вами, можна сказати, недавно, да? А це, виявляється, аж у листопаді було. Таке, немовби вчора ви розповідали нам про новостворену команду баскетбольний клуб Полтава. Сьогодні завітали не просто так. Розкажіть, які події нас очікують болівальників полтавського баскетболу на цих вихідних? В первую очередь хотел бы поздравить от себя лично. Найголовніше забув. Да, да, да. Дякую. И как представитель Федерации баскетбола города Полтавы с прошедшими праздниками. Всего хорошего, что все получалось в новом году. Лучше, чем в старом. Вот. Что у нас будет по плану? В эту субботу уже продолжится круг школьной баскетбольной лиги. Это первое коло змагань, да? Это уже последний круг. Последний тур первого круга. Первого кола. Да. Вот. Между такими командами, как Огнивка Сады, город Полтава, и Нефтехим Кременчуг, одна встреча, и ДЮСШ Миргород против Скороходова в двух возрастных категориях. 2008-2006 год ребята будут играть вот эти пары игр. Эти временные рамки с 11 до 5 в НВК номер 16 на Огнивке. Там серия игр, да? Там пары игр, да. То есть они стыковые игры будут играть в разных возрастах. Это 19-го, так, в субботу? Это 19-го. Как раз на Водохрещу после всех процедур. Початок у... С 11 часов, да, да. В школе номер 16 на Огнивке. Ага, также в этот же вечер афишу вы видите уже в 19:30. Всех приглашаем на шестой тур чемпионата Украины первой лиги. Баскетбольный клуб Полтава будет встречать баскетбольный клуб Чернигов в рамках чемпионата. Вот. Игра пройдет в спортзале Аграрной академии. Вот. Как правило, тур проходит в двух играх. Это в субботу в 7:30 и в воскресенье 20 числа в час дня в той же Аграрной академии. Непосредственно ребята уже полноценно тренируются. Я конкретно в составе баскетбольного клуба Полтава первой лиги. Вот. Тренировки почти каждый день. То есть есть большие амбициозные планы на выход из группы, чтобы попасть в сетку плей-офф и побороться за призовые места. Потрапити, и таким чином можно потрапити до наступного сезона вже у вищу лігу? Ну, в вищу лігу попадет та команда, которая займет первое место. Лише одна? Да. Тобто, ну, тут нема такого, як в футбольному чемпіонаті, да, що дві команди можуть потрапити, одразу підвищити свій клас за, за підсумками к чемпіонату. К этому нужно быть готовым, чтобы попасть в вищу лігу. Сейчас в высшей лиге такие команды на уровне суперлиги. Скажіть, будь ласка, окрім перемоги в чемпіонаті, що потрібно в команді першої ліги, щоб здобути місце в еліті? Ну, крім того, що зайняли перше місце, молодці, хлопці, ласкаво просимо вас до еліти. Ну, наприклад, в інших там видах спорту там ще дуже колосальні повинні бути фінансові вливання з боку спонсорів, там і база своя тренувальна, і ще дуже багато чого. Само в баскетболі це так само? Чи трішки простіше? Ну, еліта, смотря в якому розумінні, в вашому слові еліта. Ну, вища ліга. Вища ліга, да. Ну, це не еліта. Це от є перший дивізіон, перша ліга, вища ліга і суперліга. Ще й суперліга існує. Да, суперліга, це вважається як топовий чемпіонат. То есть высшая лига – это средний, ну и початковый, можно сказать, стартовый – это первая лига. То есть для этого нам что необходимо? Больше тренироваться, больше играть. Конечно, финансовые вложения, стабильный свой спортивный зал, ну и, конечно, спортивная арена, которой нет в Полтаве, к сожалению. Ну, був же ж колись, я дуже знаю, дуже гарна спортивна зала, наприклад, педагогічного університету була, де раніше колись проходили всі ігри баскетбольного клубу Полтава. Ну, це ще було на початку 2000-х, наскільки я говорю об спортивній арені, яка може вмістити в себе там кілька тисяч чоловік. А, я зрозумів. Вот такому. А в спортивному залі, звісно, ну, в даний момент ми пользуємося спортзалом Аграрної академії, доволі-таки дуже шикарний зал. Да, на порядок лучше, чем в педуниверситете. По свету, по трибунам, по размещению, по локации. А взагалі в Полтаві, на Полтавщині взагалі є такі спеціалізовані, збудовані саме баскетбольні майданчики з трибунами, де можна приходити там з родиною, куди може вміститися, ну, ну, принаймні не одна сотня вболівальників? Ну, пару сотень можна, я думаю, знайти якісь спортплощадки, які, тобто не спортзали, які поміщають себе около пару сотень чоловік. Но хочется большего, хочется атмосферы, хочется... Просто сам был недавно на матче Евролиги ЦСКА в
в арене 15 тысяч человек, это совсем все по-другому. Це Євроліга УЛЕП чи Євроліга ФІБА? Євроліга ФІБА. Ага, в них якось відрізняються правила між собою ФІБА? Ні, правила просто однакові. Просто різні федерації. Я зрозумів. Структури різні. Так, скажіть, будь ласка, ваші хлопці перед початком, точніше, перед тим, як відновити, знову ж таки, виступи у сезоні, була в них перерва на відпустку? Звісно, перерва на відпуск у них з 16 декабря і от... пока месяц по 19, почти месяц. За месяц, я думаю, можно отдохнуть так, что потом будет сложно-сложно собраться и войти в форму. Но я думаю, что ребята быстро адаптируются и наберут. До речі, наступне варіант. Питання саме про це. Вчора ми показували нашим телеглядачам, як звичайні люди повертаються до буднів трудових після ось цих новорічних і різдвяних свят. Тобто у звичайних людей це один процес, як з цим спортсмени справляються? Спортсмени ті ж самі звичайні люди, просто основний вид діяльності або хобі – це спорт. Ну, я думаю, так же возвращається, просто чуть по-другому, або швидше встановлюється організм, тому що все-таки спортивний організм, він... спортивний рівень. Про дитячий чемпіонат, який ви розказували, хлопці якого віку змагаються? Смотрите, возраст 2008-2006, ну, соответственно, 10-8 лет, это совсем маленькие дети, но как раз с этого и начинается взаимопонимание в команде, работа с тренером. Хотелось бы отметить именно конкретно Юрия Яковича Кныша, представитель НВК номер 16. За счет его инициативы мы, в принципе, организовали школьную баскетбольную лигу. Вот. То потом просто дети вырастут и пойдут к нам уже в первую лигу или в аматорскую лигу, которая тоже, кстати, есть в городе Полтава. Шкільна баскетбольна ліга – це все українська? Чи це в даний момент це тільки регіональна уровня в городі Полтава. Город Полтава, область. Ну, Кременчук, ви казали, що приїжджає. Ну, так, конкретна область. Ага. Ви працюєте в тому напрямку, щоб вже відбирати якихось, придивляєтесь там, талановитих хлопців, яких можна буде забрати? Ми займаємося селекцією, да. Тобто, обращаю внимание на потенціально сильних ребят, які можуть себе проявити. Чуть, когда уже будут постарше, конечно. Это работа. И как? Как оно? Есть потенциально сильные. И... главное, чтобы не бросали этот вид спорта, совершенствовались, не стояли на месте, развивались. Очень много тренировок сейчас. В плані самообразування. Ще одне цікаве питання, от особисто мене як болівальника цікавить. Така річ, як зріст. Я знаю, що в баскетболі, в принципі, хоча це є такий стереотип, що баскетболісти всі повинні бути довжелезними за 2 метри ростом. Але, як показує, наприклад, досвід того ж самого Алана Айверсона, да, що людина 1,82 м, як для баскетболу не досить висока людина, але здобувся таких вершин. В МБК, в міському будинку, ой, міської команді МБК Полтава. Якого зросту гравці і чи важливо дійсно зріст? Ну, в нашому клубі, в баскетбольному клубі Полтава, ну, середній рост, мабуть, 1,95 м. Якщо взяти терміни, мінімальний, це, мабуть, 1,85 м, максимальний 2,13 м. Тобто немає такого зацикленості в низький, не низький. Якщо ігрок с дриплингом, со скоростью, то он может быть 1,77 м, 1,75 м, 1,70 м. То есть на него обратят внимание. У нас есть такие воспитанники нашего города. Богдан Степанович, он невысокого роста, играет в высшей лиге политехники Львовской, первого номера разыгрывающего. Вот есть Игорь Сергеев, сборник 3×3, у него рост 2,15, 16-18 лет. То есть он еще может расти. То есть есть резонанс роста и потенциала игроков. В принципі, неважливо, я так розумію. Ну, вона-то є, ця особливість, але як для, смотря для якої позиції. Ну, якщо ти, звісно, не нападник, там, який конкретно під кошиком суперника працює, то якщо ти розігруючий, то ти, в принципі, можеш і не мати високого зросту. Головне те, що в тебе тут в голові. Ну і давайте нагадаємо вже безпосередньо про вихідні, саме про баскетбольний клуб Полтава. 19 і 20, да, ігри? Чому так? Чому дві? Ну, такий регламент чемпіонату. Команда, которая приезжает, играет две игры. Вот, как-то так. То есть на данный момент у нас по турнирной таблице мы четвертый из шести. Чернигов пока шестой. Ну, я думаю, у нас есть все шансы, чтобы обыграть Чернигов, набрать еще несколько очков. Как нараховуются баллы в баскетболе? В баскетболе проигрыш одно очко, победа два. А, один и два. Ничьих не бывает в баскетболе. Ничьих, к сожалению, редкость, но бывает.
Рідкість. Тому що я знаю, що буває. Буває. Ну, якщо там, наприклад, це ігри серії там плей-офф, там, звісно ж, там будуть овертайми, і там визначиться переможець. А от якщо немає, чи в регламенті обов'язково є овертайми, ви довели? Я думаю, бувають, ну, як таковою. Це в таких титульних матчах, там уже, або на, якщо він один, для рішення фіналу. Там. Ну, якщо от в регулярному чемпіонаті завершується нічия, тоді як? Овертайм. По одному? Овертайм. Буває, це ж таки овертайм, да? Немає такого поняття, як нічия. За якими правилами грають в українській лізі? По правилам ФІБА, європейським правилам, новим правилам 2018 4 чверті? Года. 4 періоди. Періоди. Вже по американським меркам. 4 періоди по 10 хвилин. 10 хвилин. Да. Ну, поки що не американські. Угу. Ну, американці по 12 хвилин грають 4 чверті. 6 хвилин команди, а у нас 5. Ага, у вас 5, я зрозумів. Персональних скільки, щоб сісти, ну, вже не виходити? Ну, 5. Тобто 5 у нас, у них 6. Я сіли, віддихаєш. І чим відрізняються майданчики? Американський і європейський? По розмітці, там, по-моєму, у них трьохочкова або далі, чуть-чуть. А так, в принципі, все те ж саме і в Україні, і в Європі. По розмітці. Правила, в принципі, і по грі, так само 5 людей на майданчику, конечно. Всі грають. Да. Поки по 5 грає. Так, дві гри, і за кожну команда може отримувати бали. По 2 очка, так. Да. Тобто наші плани на Чернігові – це 4 очка, як мінімум, і піднятися на третє. Скільки ігор за регламентом чемпіонату? Ну, я розумію, тобто так, на протязі сезону це йде виїзд в гості до суперника, і ви приймаєте вдома. Ну, кстати, ви напомнили, у нас після Чернігова 2-3 февраля ми їдемо в Вінницю, Вінницьким Зубром. Вони зараз на второму місці. Хороша команда, сильно збита. Вот. І потім два тури у нас в Полтаві. Це Біла Церква і Користень. Просто у нас зараз так все міняється в спорті, що постійно змінюють правила то української прем'єр-ліги футбольної, то ще десь. От хочеться зрозуміти, в чемпіонаті, саме в першій лізі баскетбольній, грають просто дві ігри на виїзді і дві ігри вдома. І все, немає інших там. Потім що, розбивається половина туди, половина ну, сюди, потім после, ще по коловій. Після групової схеми. Це вже плей-офф. Возможно, так, да, плей-офф буде сіятися там перші 4, ну, скоріше всього, я думаю, там. Тобто з кожним суперником в регіональному чемпіонаті да. зіграно дві буде гри. По 4 гри. Дві вдома, дві вдома, дві на виїзді. Все. І після цього вже визначаться представники фаворити. Команди, які потраплять до плей-офф, і вони вже вирішать. Да. З нашої групи буде 4 команди. 4. В стадії плей-офф або групи. На даний момент, як я почув, Полтава знаходиться, ви на четвертому місці, ви якраз таки потрапляєте. Ну, чим вище ми займемо місце, тим легше нам попасть на того суперника, який буде. Тим легше буде в плей-офф. Ну, в принципі, ігре, да. воно так і є, да. Ну, я думаю, там буде не сразу плей-офф, а будуть якісь стикові ігри іменно міст, щоб, тому що плей-офф попали, наверное, 8 команд всього із 4 груп. 4 групи, вони розділені по зонам, по так? Регіонам, по регіонам. Ну, ми як новички нам удосужили попасть на топ регіон, центральний регіон, да. Тобто не Харків, не Дніпро, а от так. Ми зразу, говориться, в смертельну групу. Ну, тим не менше, Полтава тримається досить гарно, якщо думаю, четверте місце в групі смерті, як то кажеться, да? Ну, да. В кожному виді спорту, в принципі, коли команди там поділяються, жеребкування, то завжди з'являється якась група смерті. Там, да? Якраз то, взяти, наприклад, там, футбол, Барселона, там, не знаю, Манчестер, Ліверпуль, коли потрапляють там, в одну групу, то всім зрозуміло, що це буде за руба. Ну, наприклад, БК Житомир, вони призери того року першої ліги, то вони зайняли друге місце. Вінницькі Зубри, вони теж в топі трьох того чемпіонату, того року. Тобто я вважаю, що група для нас експериментально опитна, то як для первачкового цього сезону буде екзамен. Ну що ж, ще раз нагадаємо, що 19-го в нас 19.30 і 20-го на час дня. На 13.00 всіх запрошуємо, всіх вболівальників полтавського баскетболу запрошуємо до спортивної зали Аграрної академії, де можна поболівати за представників першої ліги українського чемпіонату з баскетболу. Це баскетбольний клуб Полтава. Сьогодні, нагадаю, ми спілкувалися з Олександром Чукуренко. Дякуємо вам за змістовну бесіду. Обов'язково намагатимемося нагнати вам якомога більше вболівальників, щоб все ж таки, як то кажеться, дома
Вболівальники, це, якщо переводити на баскетбольний лад, це шостий гравець команді, який обов'язково повинен вам допомогти. Українську мову рушійна сила. Так, рушійна сила. Тож давайте не будемо байдужими до баскетбольного клубу Полтави і станемо тією рушійною силою, яка допоможе нашим хлопцям здобути місце у вищій лізі. Ну що ж, рухаємося далі. Вам бажаємо всього найкращого, побільше перемог, і в наступному сезоні вже хочеться побачити баскетбольний клуб Полтава у вищій лізі. На що й будемо сподіватися, чого вам бажаємо.